Але навіть нинішнє часткове скасування обмежень – це свято для тисяч підприємців по всій країні. Після 60 днів без грошів'я вони знову можуть стати до роботи. Тож, чи порять свої магазинчики, кафе і салони? Та чи наважилися відвідувачі завітати на каву та манікюр? Дивіться. Стульчик ставите. Ось сюди ставите стульчик. І на стульчик десь срізь. Від ранку у дитячому ботанічному саду Запоріжжя радісна метушня. Тут уперше за майже 2 місяці готуються приймати відвідувачів. Тривога є. І того ж часу дуже хочемо, щоб люди прийшли. Рукавички Я винесу. Екскурсоводка пані Злата зізнається, у них із колегами серця краялися, коли довелося навесні зачинятися на карантин. Бо ж через це люди не побачили цьогоріч розквіту тутешніх рідкісних рослин. Ось тут була замечательна площадка весенніх цвітів гіацинтів. Всі вони були розового цвіту, ароматні, красиві, але, к сожалению, перед самим карантином вони тільки починали цвісти. А ось і перші відвідувачі. Пані Олену з 9-річним сином пускають лише після температурного скринінгу. 36,4. Молодець. Що збираєшся побачити сьогодні, розкажи? Ну, різні цвіти, кактуси. Тим часом у середмісті В'ячеслав старанно відмиває шваброю фасад своєї крамниці. Так вони працювали, стільки вони мили. Директорка крамниці килимів пані Наталя каже, зачинили, щойно оголосили карантин. Нині тішаться послабленням і водночас підраховують збитки. Єдина надія на постійних клієнтів, що вже обірвали телефон. За неділю до відкриття почалися дзвінки, це дуже приємно. І ми раді, що наші клієнти дуже соскучилися за нами, тому ми готуємося до відкриття. З утриманням усіх санітарних норм. До прийому відвідувачів відранку готові й у кафе та кав'ярнях Дніпра. Попри вихідний, заклади харчування вже потроху відчиняють літні майданчики. Адміністратори кажуть, готуватися до цього дня почали ще із п'ятниці. Подбали про те, аби на відкритих терасах гості могли дотримуватися дистанції та сидіти за 1,5 метра один від одного. Персонал працює в масках. Чекали дуже-дуже сильно. Готовы, соблюдая все правила безопасности, открываться хочется уже полного снятия карантина, работать полноценно. Заказы с собой будут тоже, с собой и доставка. Чекают на клиентов и в салонах краси. После тривалих обмежень там завчасно продезинфікували приміщення и обещают робити це декілька разів на день. Майстри ж працюватимуть позмінно, аби не порушувати правила щодо допустимої кількості відвідувачів і персоналу. Перші клієнти вже роблять зачіски та манікюр, приймають їх лише за попереднім записом. Дезинфекцию проводили, полностью подготавливали к тому, чтобы люди к нам приходили, у нас было безопасно. У нас по 2 человека с расстоянием в 3 метра работает. Один парикмахер в другом залі. В масках, в перчатках дівчатки працюють, манікюрщиці. Центральні парки в місті поки що залишаються за обмежувальними стрічками, але вже можна прогулятися набережною. А ось транспортні обмеження у Дніпрі планують послабити лише завтра. У повному обсязі запрацює весь міський електротранспорт, збільшиться і кількість автобусів, які курсуватимуть звичними маршрутами. Андрій Почтів, Артем Дежанков, Юлія Лібарщук, Ярослав Шейко. Програма «Вікна СТБ».